Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Куцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Суд щодо вбивства кременецького активіста Віталія Ващенка перенесли. На засідання не з'явилися свідки зі сторони обвинувачення. Консультації психолога, тренажерний зал, лекції і семінари планують організувати у Домі ветерана, який почали облаштовувати в Тернополі для учасників російсько-української війни. Як навчати учнів англійської? Тернопільським педагогам розповіла експерт з Америки Марі Снайдер. Близько 200 студентів Тернопільського економічного вишу одночасно стрибали із напівприсядки. Так відзначили Міжнародний день студентського спорту. Слухання справи про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка перенесли на 14 годину 15 жовтня, повідомила вдова Віталія Наталія Ващенко. За її словами, сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді мали допитати трьох свідків зі сторони обвинувачення, але вони на засідання не з'явилися. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Засідання розпочалося о 12 годині. Головуючий суддя Сергій Кунцьо звернувся до прокурора Леоніда Бучковського. Жоден свідок стороною обвинувачення не забезпечений, прокурор повідомив про причину. Знаю, що безпосередньо перед судовим засіданням було повідомлено оперативним працівником, що виїжджали для вручення повісток, повідомлення про необхідність прибуття в дане судове засідання, однак вказаних людей за їхнім місцем проживання не було, сусідам невідомо їхнє місце перебування, тому було залишено ці повістки безпосередньо в поштових скриньках. Іншої інформації в мене немає. Леонід Бучковський виступив з клопотанням повторно викликати свідків на наступне засідання. Головуючий суддя Сергій Кунцьо задовольнив його. Неявку свідків прокоментувала вдова вбитого Віталія Ващенка Наталя Ващенко. В останній момент вони відмовилися, і вони, наскільки я знаю, вони навіть і не підписали повістки про вручення, які їм вручали, відмовилися. Від підпису, так як не заявили, що в них поважні причини. Наскільки я знаю, що одному зі свідків вручається повістка вже втретє. І він відмовляється і силається на поважні причини, на стан здоров'я. Захисники обвинувачених неявку свідків не коментували. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На засіданні, яке відбулося 19 серпня, чотирьом обвинуваченим у вбивстві продовжили термін перебування під арештом на 60 діб. Таке рішення прийняв головуючий суддя Сергій Кунцьо. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк, і їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію і справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Загалом уже відбулося близько 60 слухань у цій справі, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Нагадаю, Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У Тернополі ветерани російсько-української війни розпочали облаштовувати приміщення для Дому ветерана. Його відкриють на проспекті Злуки. Там проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. З ветеранами працюватиме психолог, повідомив організатор проекту Сергій Коновал. Це приміщення колишнього кафе. Зараз будівля належить Тернопільській міській раді і її надали в користування спілці ветеранів російсько-української війни. Тут буде Дім ветеранів. Зараз приміщення прибирають і виносять старі меблі. Над проектом працюють близько 30 ветеранів. Ремонт роблять у вільний час, розповідає ветеран російсько-української війни Віктор Тарасенко. Сьогодні прийшли троє осіб. Кидай. Зараз демонтую залишки старого, скажімо, обладнання, старої обшивки цього приміщення, щоб підготувати до наступних робіт, щоб хочемо вже привести в порядок,
до запланованого вигляду. Це все було зашито, стеля була зашита. От, ми все робимо своїми силами, і тому вона так трошки забирає часу. Ну, але робимо для себе, для учасників бойових дій. От, робота, крім нас, ну, ніхто її не зробить. І ми зробимо так, як ми її плануємо. Віктор Тарасенко був на війні близько року. Розповідає, для чого ветеранам потрібен такий будинок. Задумка цього проєкту полягає в допомозі ветеранам реабілітуватися після завершення, після того, коли вони повертаються з зони бойових дій. От. Реабілітація буде включати в себе як психологічну, так і фізіологічну, лікарську допомогу. Один із організаторів проєкту – командир Тернопільського осередку добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. В цьому приміщенні у нас буде тренажерний зал, спортзал такий невеличкий, де будуть тренажери, поставимо грушу, будуть мати, де всі ветерани АТО ОС можуть приходити безкоштовно разом з сім'єю займатися. Саме в цьому приміщенні буде лекторій, тут будуть проводитися різні заняття, тренінги, семінари, навчання. Буде працювати психолог з ними, щоб вони могли якось себе соціалізуватися. І, звісно, їхні сім'ї також можуть приймати тому участь. Все абсолютно буде безкоштовно для них. От. І також там далі ж, де в нас наступний ряд приміщень є, там буде, у нас вже домовлено, є вертебролог. Тобто, хто приїжджає там після бронежилетів, після нагрузки проблеми з хребтом, то він зможе проходити сеанс терапії. Приміщення в користування ветеранам Тернопільська міська рада надала на рік. За словами Сергія Коновала, на його ремонт потрібно понад 700 тисяч гривень. Цих грошей у ветеранів поки немає. Вони планують подавати свій проєкт на громадський бюджет Тернополя. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як навчати учнів англійської, починаючи з розмовного мовлення, тернопільським педагогам розповіла експерт з англійської мови Американського дому в Києві Марі Снайдер. Тренінг для 30 вчителів англійської мови відбувся в обласній науковій бібліотеці. Такі навчання Марі проводить у читальнях і навчальних закладах обласних центрів, щоб допомогти вчителям і студентам вдосконалити рівень володіння англійською. Марія Котенко розповість більше про це. Людмила Казмірчук викладає англійську мову у 28-й школі. Розповідає, із тренінгу хоче дізнатися, як працюють з учнями молодших класів за кордоном. У мене переважно початкові класи, зокрема, є другий клас НУШ. І видно, що ці діти вони хочуть гратися, тому ми з ними граємося, ми з ними малюємо, співаємо, танцюємо, придумуємо різні ігри. І звісно, що такі заняття, такі воркшопи для нас це є необхідно для того, щоб нам вдосконалювати свою роботу. Кожен вчитель, він не тільки навчає, а й навчається постійно сам. Тому будь-який тренінг, будь-який воркшоп – це є допомога вчителю, це є зайва можливість чомусь навчитися. Ганна Свинаренко – репетитор і перекладач. Розповідає, чому відвідує Захід. Щоб покращити свої навички, вдосконалити мову, сприймати мову більше на слух, послухати різні акценти, поспілкуватися з приємними людьми. Я працюю переважно з дорослими, з тими, хто має сильну мотивацію вчити мову, тих, кого не підганяють. Тобто це їхнє особисте бажання. Для мене це дуже важливо в виборі учнів. Марі Снайдер розповідає про вправи, які використовують викладачі американських університетів та коледжів. Зараз Марі Снайдер розповідає про вправу «Чотири кути», яку вона вигадала сама. Це завдання допомагає вивчити нові слова та речення англійською мовою, критично мислити та висловлювати свої думки. You can choose one or another. Вчителі задають питання, тоді учні рухаються навколо і відповідають на ці питання. Також вчитель дає одне твердження, наприклад, вимагають в школі користування телефонами. І кожен йде навколо свого кутка, і він вирішує, правильне це твердження чи неправильне, і так учні висловлюють свою думку. Ця вправа передбачає з собою три мети. Перше – це те, що учні не сидять на місці, а завжди рухаються. Друге – це те, що учні не бояться висловлювати свою думку і не бути осудженими або мати своє твердження правди. Третя мета – це те, що учні комунікують один з одним, а не тільки йде спілкування в одну сторону, тобто з вчителем.
Також, за словами Марі Снайдер, для вивчення англійської практикують розмовну мову, сприйняття мови на слух та долають страх говоріння. На тренінгу представили виставку посібників і словників для вчителів англійської мови. Її підготували бібліотекарі відділу іноземної літератури. Ми тут бачимо, наприклад, Activate. Тут представлені ігри. Можна їх використовувати на гейм-клабах. Тут всякі різні карти, teacher's manuals. Також тут є словники, самовчителі, різні журнали, видання американські і не тільки. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марія Снайдер, бакалавр з англійської літератури Університету Південної Кароліни, викладала англійську мову в університетах Америки і Європи, проводить англомовні програми в Американському домі у Києві. Американський дім у Києві – це центр американської культури, освіти та інформації про США в Україні. Близько 200 студентів Тернопільського національного економічного університету взяли участь в акції «Стрибки з напівприсядки». Учасники зробили 10 стрибків. Так вони відзначили Міжнародний день студентського спорту. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це спортивна зала фізкультурно-оздоровчого комплексу Тернопільського національного університету. О 13:30 розпочинається розминка. Проводить її доцент кафедри фізичної культури і спорту Неля Маляр. Будемо використовувати вправи для розігріву рук, тулуба, ніг. Роблять 8 вправ. Далі короткий інструктаж, як правильно стрибати. Ні в якому разі. Ноги зігнуті не на 90 градусів. Присіли руками і вверху. Учасники виконують 10 стрибків. 5, 6, 7. Я тільки як почула про цей флешмоб, я зразу захотіла, так як я навчаюся на фізичному культурі і спорт, цьому в ТНЕУ. І я зразу долучилася до флешмобу, тому що мені це подобається. Вже не перший раз беру участь в такому, я цим захоплююся, я взагалі спорту полюбляю. Що мені найбільше сподобалося, напевно, ті самі присідання, та сама атмосфера. Ті вправи просто люблю таке. Таку акцію провели в усіх областях України, повідомив завідувач кафедри спорту та фізичного виховання економічного університету Роман Гах. У Тернополі проводять втретє. Минулого року флешмоб проводився з підтягувань на перекладині. Позаминулого року флешмоб проводився з згинань-розгинань рук в опорі лежачі. Цього року вирішили провести саме в такому форматі флешмоб. Тобто кожного року щось змінюємо. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день студентського спорту започаткувала Генеральна конференція ЮНЕСКО у 2016 році, повідомив Роман Гах. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30, а вже за мить в прямому ефірі «Тема дня». Не перемикайте.